Удари російських фугасних авіабомб «3000» мають насамперед пропагандистський ефект, а не бойовий, зокрема через неточність. Про це пише американське видання Forbes. Нагадаю, що російські війська вперше застосували нову авіабомбу «ФАБ-3000М-54» з уніфікованим модулем планування та корекції. Скинувши цю бомбу на позиції Збройних сил України у Липцях на півночі Харківської області 20 червня. Про цю фугасну бомбу поговоримо з Костянтином Криволапом, аналітиком, авіаційним експертом. Пане Костянтине, вітаю вас, добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Отже, ФАБ-3000 – це радянська розробка, але росіянам вдалося її модернізувати. А як саме? Ну, це радянська розробка 46-го року. Я це вже місяця два розповідаю. 46-го року. Як і всі інші ракети ФАБ, вони десь в цьому часу. Але от конкретно от ФАБ-3000 з 46-го року народження. Вони їх не модернізували. Вони до них прилаштували ці модулі МПК. Розробки, універсальний модуль планування і корекції. Це такі крилишки, які прилаштовуються під бомбою, і вони дають можливість цій бомбі летіти як вже такому малесенькому літачку. І якщо бомба, до якої прилаштована там ФАБ-250, якщо до неї прилаштована ця штука, то вона літає десь там до 80 кілометрів і запускає цю бомбу з дуже великої висоти, злітає Су-34, розганяється до великої швидкості, скидує цю бомбу, і оце вона може допланувати на відстань до 90 кілометрів. А те, що ми бачимо зараз, це от появилось таке, ну перше, це не позиція українських воїнів, це проста лікарня в місті Ливці, там нікого вже не було, по-перше. По-друге, це, якщо це, або це Су-34-й, з іншою бомбою, скажімо, з ФАБом 1500, або це не Су-34, якщо це ФАБ-3000. До цього часу, наскільки мені відомо, ще нам не відомо, що саме було скинуто, і про це казав Євлаш. Але справа в тому, що Су-34, хоч росіяни і кажуть, що вони можуть його прилаштувати, але це викликає великі сумніви. Справа в тому, що у Су-34 під фюзеляжем, навіть якщо там, ну, там стоїть два вузла кріплення на 2 тонни, ну, скажемо, що вони їх об'єднали і все гарно. Справа в тому, що дистанція, розмір від поверхні землі до нижньої точки фюзеляжу складає, в залежності від навантаження літака, від 60 до 80 сантиметрів. А ФАБ-3000 має в діаметрі метр. Це човунна болванка, метр в діаметрі, там завдовжки майже 3 метри, вона туди просто не влізе. А якщо там додати ще якийсь модуль планування і керування, то він взагалі там, ну, не влізає. Друге, до цього часу вважали, що єдиним носієм цієї бомби є Ту-22 М3. Якщо б Ту-22 М3 з'явився б там на відстані, а ця бомба більш ніж 50 кілометрів літати не може, запускають її з висоти там близько 8 тисяч метрів, ця бомба, цей літак, він світиться на екранах радарів, як, знаєте, як літак дальнього радіолокаційного виявлення, тобто як найбільша, найпотужніша, найяскравіша ціль на екранах локаторів. І, ну, я дуже сумніваюся, що Ту-22 М3 туди залітав, і там потім скидання бомби, треба ж якось повернутися. Тобто тут є більше дійсно пропагандистської історії, аніж там, скажімо, військової. Ну і бомба ця, хоч вона і впала там в районі лікарні, вона там впала в районі близько там 15-20 метрів. І самі росіяни, їх блогери кажуть, що всі дуже незадоволені цією бомбою, вона не виправдала сподівань, тому що вона не настільки більш потужна, ніж бомба ФАБ-1500. От ФАБ-1500 могли бути скинути. Ці бомби ФАБ-3000, вони дійсно скидалися з бомбардувальника Ту-22 М3, коли росіяни били по Азовсталі, коли по самому заводу вони били, дійсно там використовувалася ця бомба. Але без всякого там модуля планування і корекції.
Що таке цей модуль ОМПК? Це стара ідея, вона використовується в американських бомбах GDAM. Вона до простої бомби прилаштовується таким чином, що вона дає аеродинамічну характеристику, тобто там розкривається, після запуску розкривається крильцята, і вона таким чином летить. Там є система керування цими аеродинамічними поверхностями, і вона дозволяє за допомогою навігації за GPS змінювати свій курс і більш-менш там кудись там в район мішені влучати. Але ті ж самі російські блогери, ті ж самі російські військові кажуть, що модуль МПК ще не доведен до високої точності, високої потужності, і ці бомби не можна характеризувати як високоточне озброєння. Вся біда в тому, чому ці каби нас так долучають, що це все одно велика кількість вибухівки. І ця велика кількість вибухівки, вона в основному осколково-фугасного типу, але вона створює дуже потужну ударну волну, і результатом цієї ударної волни є хвилі, є ураження і контузії. Саме контузії – це найбільша проблема від цих бомб. Це така садистська зброя, терористична зброя. Вона не високотехнологічна, вона проста, вона дурна, вона така дуже, дуже жорстока. Зброя Другої світової чи одразу після, якщо ви кажете, що 46-й рік. Так. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за коментар. На жаль, часу у нас обмаль, але дуже дякую, було дуже приємно і корисно вас почути. Це Костянтин Криволап, авіаексперт, був у нас на зв'язку. Дякую, гарного вечора за можливості.